привіт! Ось гіацинти, які ми з вами кілька тижнів тому посадили, і тепер вони розцвіли і пахнуть на всю телекомпанію. Чесно кажучи, я й не сподівалася, що вони розцвітуть. А тут, словом, коли ти бачиш результати своєї роботи, хочеться працювати ще більше. Але нині мова буде не про гіацинти. Щоразу підливаючи свої пеларгонії фуксії, розумію, що ще трошечки, і вони перетворяться на ампельні, хоча такими насправді не є. А все тому, що повитягувалися упродовж зими на підвіконнях, бо сонячного світла для них замало, а в кімнаті тепло, і це провокує ріст. І що робити в такій ситуації? От про це ми нині і поговоримо. Зранку привезла одну із своїх фуксій, яка занадто витягнулася, ось видно. І з нею треба бігом щось робити, бо скоро довгі пагони переважуватимуть і горщик можуть перевернути. Але спершу дещо взагалі про саму фуксію. Є певні рослини, які хочеться хай там що, але мати у своїй колекції, бо вони з чимось асоціюються або це якийсь спогад. Ось він, мій світлий спогад, де в бабуні на табуреці колись у кутку під образами між двома вікнами стояло фуксійне дерево. Справжнє дерево, яке цвело ледь не постійно. Якщо колись, коли ще для нас дерева були великими, існував лише один сорт фуксії, доступний для вирощування в кімнаті, він мав традиційне забарвлення, двоколірне, темно-рожеве і таке бузково-синє, майже фіолетове. Оцей бузково-синій колір і називають з тих пір фуксійним. Власне, ось цей екземпляр і є саме тим класичним варіантом квітки, яка витривала, яку не атакують шкідники, і цвіте вона майже безперервно при правильному догляді. Незабаром квітучі кущики з'являться на ринку і в крамницях, і хтось не встоїть перед спокусою придбати цю красу. А серед таких нестійких до фуксійної краси буду, звичайно, і я. І щоб розуміти, що треба для гармонійного розвитку фуксії, зараз дещо нагадаю. Бо ці правила ми знаємо давно, вони прийнятні для всіх квіткових тих рослин, які цвітуть в хаті. Світло має бути розсіяне, не пряме. Якщо це південні вікна, відсовуйте рослину подалі від них. Найкраще почуватиметься вона на вікнах, які виходять на захід чи на схід. А поливати її треба таки часто, а годувати раз у місяць. Головне – вберегти рослину від посухи, бо якщо пересохне ґрунт і зів'яне листячко, рослина дуже-дуже-дуже довго буде оговтуватися. І врятувати її можна буде лише одним радикальним способом, але не смертельним. Радикальність цього способу в обрізці. Признаюсь, з моєю фуксією дома трапилась така халепа. Десь я її проминула, не полила, і то місяць тому мусила підстригати рослинку. Шкоди їй то не завдало, а вже за тиждень з пазух листочків почали відростати молоді пагінці. І тепер той нещасний кущик має вигляд навіть дуже щасливий. І тепер треба пильнувати за цим кущиком ще дужче, адже оце молоде листячко любить білокрилка і тля. Вони просто висмоктують сік із нього, тому ретельно оглядайте кущики і профілактично оприскуйте їх інсектицидом. А коли зважитися придбати нову рослинку, на місяць її все-таки треба поставити на карантин, щоб побачити, чи не розвинуться, чи не вилупляться шкідники. Але повернімося до моєї фуксії, і обрізати ми її будемо аж ось так. Це та сама прищіпка верхніх точок пагонів. А ось те, що ми зрізали, воно не пропаде, бо фуксія – одна з тих рослин, які чудесно вкорінюються, а відповідно і легко розмножуються ось цими пасенками. На відміну від пеларгонії, їх не треба підсушувати. Відразу зрізавши, ми будемо садити їх у вологий субстрат, притиснувши біля стебла землю і зробивши над горщиком із пагінцями такий міні-парничок. Якщо ви це робитимете у прозорі пластикові скляночки, то зможете спостерігати за тиждень-другий, як з'являться білі тонюсінькі ниточки корінці. Найліпше в такій ємкості садити по 4 пагінця. Потім ми їх пересадимо у більші горщики, відбракувавши найслабшу рослинку. От цікаво, як таку посудину можна назвати скляночкою, якщо це пластик. Можливо, варто називати її пластянкою. Тож, борімося до роботи, розсаджуємо по пластянках фуксію. А про саму рослину я розкажу, коли вдасться розжитися новим сортом, барвистим і чарівним. Або, принаймні, процвітають мої. На сьогодні це все. Пам'ятаємо, що найкращий відпочинок – це все ж таки чергування праці фізичної і розумової. А коли ти ще, крім того всього, бачиш результат цього поєднання, приходить розуміння, що не дарма це все. Тож зустрінемось за тиждень. Хай щастить!